Цьогоріч Калузькій міськрайонній організації історико-просвітницького товариства «Меморіал» минає 25 років з початку її функціонування, зазначив у своєму виступі голова товариства Богдан Яневич. Її було створено на базі міських і районних осередків на установчій конференції 14 жовтня 1989 року. Богдан Яневич розповів про історичні сторінки історико-просвітницького товариства, а краєзнавець Микола Когут детально повідомив про роботу меморіалу, в якій з перших днів створення члени організації вели роботу з виявлення місць захоронень загиблих учасників визвольних змагань та патріотів, що надавали допомогу повстанцям. Знайдені могили відновлено, зроблено експертизу, тлінні останки героїв з великими почестями перезахоронено. Присутні круглого столу мали можливість переглянути історичні відеоматеріали. В заході взяли участь і голова Калузької райдержадміністрації Микола Жовнір та заступник голови Калузької районної ради Михайло Срібняк. Керманичі районної влади, зокрема, запевнили, що й надалі сприятимуть у подальших експедиціях працівникам Калузької міськрайонної організації історико-просвітницького товариства «Меморіал», а також висловили вдячність за роботу, яку здійснили, проводячи розкопки на Калущині, закатованих комуністичним режимом. Багато з вас є і творці цієї історії, і багато є учасники. І основне, щиро вам подякувати за те, що ви робите святу справу. Бо, як сказав один класик, хто не шанує минулого, то той не має майбутнього. Сьогодні те, що ви робите, шановні колеги, члени меморіалу, і ті, що робили, бо дуже багато людей ми бачили на картині, що вже пішли із цього світу. Це надзвичайно багато. І честь і хвала вам. Микола Жовнір і Михайло Срібняк вручили спільні грамоти голови районної ради і голови райдержадміністрації та грошові винагороди учасникам розкопок і відновлення могил, учасникам встановлення меморіальних знаків, героям національно-визвольної боротьби.